Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати варення з полуниці. Перебрану та помиту полуницю засипаємо цукром співвідношенням 1 до 1. Перемішуємо та залишаємо на 12 годин. Після того, як постояло, доводимо до кипіння та кип'ятимо 5-10 хвилин. Далі залишаємо, щоб остигло, до повного остигання. Процедуру повторюємо 3 рази. Варення переливаємо у банку та закатуємо кришкою. Ось, яке воно вийшло. Смачного!